24 лютого 2022 року. Світ прокинувся іншим. Росія розпочала повномасштабну війну за знищення незалежної країни. Цивілізовані держави одразу відповіли цивілізованим ударом по Кремлю та його елітам, арештом активів. Зараз, в той час, як Росія вже шостий місяць продовжує руйнувати життя мільйонів українців, постійні завсідники Карибських островів, іспанської, французької та італійської рів'єр, кремлівські олігархи вже шостий місяць на очах у всього світу рятують свій розкішний спосіб життя. Приватні літаки та найдорожче – яхти. Від санкцій та інших можливих неприємностей із законом російська еліта спочатку втекла до Дубая, а на літо перебралась до Туреччини. Турецькі води, а саме мальовничий регіон під назвою Мугла, до якого входять такі міста як Бодрум, Мармарис, Гьоджек і Фетхіє, сьогодні став заповідником для розкішних яхт найбагатших росіян. Бодрум. Тут, за численними повідомленнями світових ЗМІ, ховають яхти російські олігархи, на частину з яких наклали санкції в Європейському Союзі. Знайти яхти найбагатших росіян можна в кожному порту на узбережжі чи у кожній мальовничій бухті. Четвертий місяць ховається 140-метрова яхта Романа Абрамовича «Соларіс». Яхту побудували лише у 2021 році, і коштує вона більше як півмільярда доларів. На момент повномасштабного вторгнення «Соларіс» знаходилась в порту Барселони, який залишила на початку березня, уникнувши арешту, і взяла курс до Туреччини. Протягом декількох днів ми не помітили на судні ані екіпажу, ані відпочивальників. Судячи з усього, яхту законсервовано до кращих часів. Яхта має 8 палуб і не може пришвартуватись у тутешніх портах через свої габарити.
За моєю спиною яхта вартістю 100 мільйонів доларів. Вона належить російському олігарху, 25-му у списку найбагатших людей Росії, бізнес-партнеру Романа Абрамовича Олександру Абрамову. Яхта має назву «Титан» і непросту долю. Ще до початку повномасштабного вторгнення її завбачливо перегнали з Європейського Союзу з Іспанії на Мальдіви. Далі яхта ховалася в Дубаї, а коли в Дубаї стало некомфортно, спекотно, на початку травня «Титан» перебралася сюди, до турецького Бодруму. З початку травня вона не передає навігаційний сигнал, але, як бачимо, вона і досі тут. Але цікаво, чи тут Олександр Абрамов. За допомогою дрону ми наближаємось до яхти, аби роздивитись пасажирів судна. Але один з пасажирів майже одразу нас помічає і починає ховатися. Проте ми встигаємо зафіксувати ще одного пасажира. Чоловіка, дуже схожого на олігарха Абрамова. Який також цього вечора більше не виходить на палубу. В той час, як спільна компанія Абрамовича та Абрамова Євраз через санкції не має можливості виплачувати борги, родина Абрамова декілька днів відпочиває на яхті у Бодрумі. Подалі від санкцій та боргів. Поряд з яхтою Абрамова ми помічаємо іншу, з дуже російською назвою «Танюша». За даними профільних видань, Танюша належить родині російського бізнесмена Олексія Крапівіна, який вже багато років заробляє на підрядах російської залізниці. Самого Крапівіна нам помітити не вдалося, але бачимо, що на яхті відпочивають. Ми рушаємо далі узбережжям, аби знайти інші яхти інших кремлівських товстосумів. Мармарис. Тут у мальовничій бухті ховаються цілих три суперяхти найбагатших людей Росії. І це, власне, найбільші яхти у цій бухті. Стодесятиметрова яхта «Анна» належить російському олігарху, колишньому власнику «Уралкалія» Дмитру Риболовлєву, і коштує вона 250 мільйонів доларів. Повномасштабне
повномасштабний наступ Росії яхта зустріла на Карибських островах. The Russian-owned $250 million superyacht Anna. На острові Сент-Вінсент місцеві ЗМІ зафіксували судно на початку березня. Там, за інформацією журналістів, яхту заправили на 150 тисяч літрів, і вона залишила порт. Яхта перебуває у Туреччині вже декілька місяців, як бачимо, з екіпажем на борту. Одразу біля яхти Риболовлєва розташувалась 70-метрова яхта «Рагнар» іншого російського мільярдера Володимира Стрижалковського. «Рагнар» – це перероблений під розкішну яхту колишній криголам вартістю $85 мільйонів. А Стрижалковський – це колишній агент КДБ, який став олігархом. This boat is allegedly owned by a Russian who is a former KGB agent and he is friends with Vladimir Putin and he is now owns this yacht. And his name is Vladimir Strzalkowski. Після 24 лютого яхта застрягла у Норвегії більше ніж на місяць через те, що місцеві компанії відмовлялись заправляти пальним судно, власником якого є російський олігарх. На профільних сайтах можна знайти оголошення про те, що яхта здається в оренду. Протягом кількох днів, що ми були у Туреччині, нам вдалося лише одного разу помітити на Рагнарі відвідувачів. Але найкраще з усіх тут, у Мармарисі, заховав свою 85-метрову яхту «Пасіфік» вартістю $150 мільйонів олігарх Леонід Міхельсон. Яхта стоїть у порту, і на публічному онлайн-радарі це вже не «Пасіфік», а 3190-11300. Хоча на зображенні ми бачимо ту саму яхту Міхельсона. Ми під'їжджаємо до судна і бачимо, що це той самий «Пасіфік». Тобто Міхельсон, аби сховати яхту від зайвої уваги, навіть змінив її назву. Шлях порятунку яхти від можливого арешту був також нелегким. Адже сюди, до Мармарису, вона мала дійти з Коста-Ріки. На початку червня провідні світові видання повідомили, що яхта «Пасіфік», порушивши морське право, вимкнула навігаційний сигнал, який сповіщає, де і в який проміжок часу знаходиться корабель, майже на 2 тижні дорогою з Центральної Америки до Туреччини, тричі неправдиво вказуючи кінцеві пункти то на Багамах, то в Барселоні, а то й у Єгипті. Міхельсон входить у п'ятірку найбагатших людей Росії. Він – голова правління російської газової компанії «Новатек» та найбільший акціонер нафтохімічного холдингу «Сібур». Друзі, вступайте до клубу української правди, аби
підтримати журналістику, яка призводить до змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо як казав один політик, якщо ви і ми, то це у всіх. Ми їдемо в наступну улюблену схованку для яхт російських олігархів. Йоджек. Тут у бухті сховалась яхта, до якої після повномасштабного вторгнення Росії була прикута увага майже всіх світових видань. Зараз ми наближаємося до схованки великої яхти одного з найбагатших олігархів Росії. Їхати до неї не близько, їхати до неї по ось таким, щоб її побачити. Якщо не морем, то по ось такій дорозі. А ось і вона, друзі, це яхта друга Романа Абрамовича, яка має назву Екліпс. Добрий вечір, ми з України. Метрова яхта «Екліпс» коштує більше ніж півмільярда доларів. І до 2013 року вважалась найбільшою яхтою у світі. «Екліпс» діставалась з Карибських островів до Туреччини, також регулярно вимикаючи навігаційний сигнал. На відміну від «Соларіса», на цій яхті Абрамовича ми бачимо членів екіпажу. І, схоже, відвідувачів. А коли приїжджаємо увечері, помічаємо, схоже, навіть охоронців, які ось так реагують на дрон. Поряд із яхтою Абрамовича у порту заховані ще три яхти російських олігархів. Ось у порту Геджека стоїть 74-метрова яхта «Аврора» мільярдера і одного з найбільших забудовників в Росії Андрія Молчанова. У березні Молчанову вдалося врятувати яхту з Барселони.
За інформацією іспанських та світових ЗМІ, вже в той момент, коли Іспанія почала арештовувати яхти кремлівських еліт, «Аврора» перебувала на ремонті. Іспанський уряд арештував яхту «Валерії», яка належить олігарху Сергію Чемезову, і яка на момент арешту була пришвартована поряд з «Авророю». Але через складну структуру власності «Аврора» отримала більше часу і встигла втікти до Туреччини. У червні яхта вимкнула навігаційну систему оповіщення і, відповідно до даних онлайн-радарів, востаннє була на зв'язку більше місяця тому. Зараз Молчанов виставив «Аврору» на продаж. Відповідне оголошення можна знайти на профільному сайті. За врятовану і заховану яхту Молчанов хоче отримати 130 мільйонів євро. Поряд з «Авророю» заховано і 70-метрову суперяхту «Галактика Супернова» олігарха Вагіфа Алікперова, четвертого в списку російського «Форбс», власника однієї з найбільших в Росії нафтодобувних компаній «Лукойл». У червні журналістам BBC за допомогою фотографій в Інстаграмі вдалося впізнати яхту Алікперова у порту Геджека. Хоча востаннє яхта з'являлась на радарах 2 березня біля берегів Чорногорії. Зараз Алікперов виставив яхту на продаж. Відповідне оголошення можна знайти на профільному сайті. Цікавий факт. Тут, у порту Геджека, яхти заправляють пальним того ж таки «Лукойла» Алікперова. За кілька днів ми знову приїжджаємо в Геджек перевірити, чи не з'явилися нові яхти російських олігархів. І бачимо, що «Галактики» немає у порту. Не виявилось яхти і в околицях Геджека. Натомість приватний літак Алікперова злітав із Росії до аеропорту міста Даламан, що розташовується неподалік від Геджека. Третя суперяхта, яка переховується у порту Геджека, це 136-метрова Flying Fox вартістю 445 мільйонів доларів власника московського аеропорту Домодєдово Дмитра Камінщика. За даними ЗМІ, яхту було затримано представниками уряду США в Домініканні, де вона перебувала у березні після нападу Росії на Україну. Американські силовики навіть відвідали судно. У квітні яхта з невідомих причин все ж змогла залишити острів і, відповідно до даних онлайн-радарів, майже місяць діставалась Туреччини. Зараз яхту Flying Fox можна винайняти в оренду за 3,5 мільйони євро на тиждень.
В останній вечір нашого перебування у Туреччині на яхті з'явилося світло. Щоправда, ніхто, окрім екіпажу, на палубу так і не вийшов. Фетхіє. Тут розташовується остання безпечна гавань, яку облюбували російські олігархи у Туреччині. Нещодавно тут зупинялась яхта «Кліо» олігарха Олега Дерипаски. А зараз поміж маленьких суден не можна не помітити 60-метрову яхту «Гранд Русаліна» Рустема Терегулова. За даними видання Forbes, банкір Терегулов посідає 171 місце у списку найбагатших людей Росії. У березні «Українська правда» повідомляла, що Терегулов разом з іншими російськими олігархами виставив на продаж свій приватний «Боїнг». Однак, судячи з відсутності відповідних оголошень, розставатись із яхтою олігарх поки не поспішає, зберігаючи її тут, у Туреччині. За кількістю і вартістю яхт російський олігархічний флот вважається одним з найбільших у світі. Наразі уряди США, Іспанії, Франції, Німеччини, Італії та інших країн після 24 лютого через повномасштабний наступ Росії арештували десятки суперяхт російських олігархів, сумарна вартість яких перевищує 10 мільярдів доларів. Саме російські олігархи тримають у приватній власності ключові підприємства і галузі країни. Прізвище мільярдера, яке стоїть за кожною яхтою, забезпечує життєздатність злочинного режиму Путіна. Порятунок яхти і подальше переховування свідчить про те, що російським олігархам є що втрачати. Як і про те, що втрачати вони не бажають, зберігаючи найдорожче у дружніх країнах, таких як Туреччина.